Так, перукарі. У нас сьогодні по маршруту. Ми починаємо з Юрія Гойди. Там у нас людина з інвалідністю. Голова громадської організації «Безбар'єрне Закарпаття» Руслан Проценко проводить нараду із перукарями, які зараз вирушають по маршруту безбар'єрного салону. Благодійні проєкти з такою назвою на Закарпатті започаткували 2 місяці тому. Мене особистий перукар, і ми так з ним під час того, як він мене стриг, ми з ним розговорилися. І у мене виникла така ідея, я йому запропонував, це Роман Тороні. І ми от вирішили спробувати. Це незахищені верстви населення і маломобільні групи населення, які не можуть самостійно оплатити і відвідати. І ми от своїм проєктом хочемо допомогти їм отримати послуги перукаря, косметолога, подолога, послуги педикюру. Так перукарі-волонтери вибирають, хто першим іде на виклик. Зараз черга Романа Тороні. Я сам 5 років вже ходжу, де можу. Допомагаю. Інтернет, десь хтось, родичі, знайомі, і всі мене знають, рекомендують. Першим майстрів приймає Дмитро Дяченко. Чоловікові 33. 2 роки Дмитро має інвалідність. Розказує, переніс інсульт, який спровокував тромбоз і гангрену. Ногу довелося ампутувати. Батьки Дмитра померли, живе чоловік сам. Побачив тепер на днях, що є функція перукаря, якраз не треба було підстригтися. Попросив коментар залишити, та люди прийшли. У мене з кожним етапом якась є перешкода. Спочатку не міг з милицями ходити, не міг звикнути до протезу, бо ніяк то не твоя нога. Тепер уже в мене з відстанями проблема. Тобто я не можу на великій відстані ходити, я втомлюсь дуже. Юрій Прохньо теж залишив заявку волонтерам. До майстрині педикюру чоловіка привезли у салон, де один день на місяць Ліза Проценко працює безкоштовно за проєктом «Безбар'єрний салон». Кровобіг у них не повністю функціонує для нас, для таких людей, і бо ми в сидячому положенні. І тому для нас ці процедури дуже вкрай важливі. Професіонал є професіонал, а вдома в домашніх умовах це не так файно. Трошки складніше тим, що людина не може сама, наприклад, сісти на крісло, йому треба допомогти, трошки ніжки треба, щоб йому було зручно і щоб я могла працювати. А так це для мене звична робота. А до обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей і молоді з функціональними обмеженнями, який знаходиться в Мукачеві, прийшли одночасно 3 перукарів-волонтерів. Звізда наша капелька у нас в Рівній області, вона тепер моя красуня, найкраща. Руслан Проценко розказує, підготовка до виїздів розпочинається за 2 тижні. Для цього розміщують оголошення у соцмережах про роботу безбар'єрного салону. За той певний період, 2 тижні, ми збираємо заявки від людей, які залишають нам коментарі під постом або звертаються до нашої громадської організації. І вже безпосередньо за день до нашого виїзду безбар'єрного салону ми формуємо маршрути, ми готові виїхати в село. Якщо є запит від людини, надаємо послуги тільки тим групам населення, які не мають інвалідність і не мають змоги отримати безкоштовно цю послугу. За один день роботи безбар'єрного салону у червні майстри-волонтери надали послуги 20 людям, які залишили заявки. Тетяна Рожновська, Валерій Міхліченко, Суспільне новини.